Вода зеленого кольору, різкий запах, мертва риба. Все це можна побачити поблизу суднобудівного ремонтного заводу «Нібулон». Причиною такого явища на заводі називають цвітіння води. Можливість викидів небезпечних речовин у воду відкидають. Однозначна відповідь буде, коли буде аналіз. Можливо, це принесло. Но то, что мы не використовуємо никаких речовин, которые бы могли принести забруднення річки. На заводі ми не використовуємося. Висока температура повітря, прогрівання води, зниження концентрації кисню в ній, забруднення органікою, цвітіння та гниття водойм. Все це може бути причиною подібного явища, говорить Олег Деркач, директор ландшафтного регіонального парку «Телігульський». Бували такі роки, що один замор практично знищував все поголів'я, скажімо, всю популяцію там цих представників, ну, іхтіофауни, риби, які знаходились в даний момент у водоймі. Так? У нас, наприклад, на Телгульському лимані в 10-му році був страшенний замор риби, так ми потім років 3-4 оготувались після цього замору. Тобто для відновлення цих рибних запасів потрібно дуже багато часу. Проби води відібрали представники Державної екологічної інспекції Миколаївської області. На даний час тривають лабораторні дослідження. Результати будуть відомі днів через 5. Тоді ми зможемо дати офіційну інформацію щодо причини загибелі водних біоресурсів. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.